Виконання урядом наших вимог про перерахунок пенсій для людей з великим трудовим стажем дозволить ліквідувати урівнялівку, яка дуже несправедлива, і підвищити пенсії для мільйонів пенсіонерів, зокрема для колишніх шахтарів, металургів, хіміків, залізничників, як мінімум на 1-2 тисячі гривень щомісяця. Не менше 100 тисяч українських жінок, які, маючи достатній страховий стаж, вийшли на пенсію в 55 років, все одно до досягнення 60 років отримують пенсію на 30% меншу, ніж заробили. Таке зараз несправедливе законодавство. Ми вимагаємо від уряду скасувати цю норму, і виконання наших вимог дозволить жінкам отримувати повну пенсію, незалежно від віку, коли вони вийшли на пенсію. Період навчання в вузах і ПТУ не враховується у страховий стаж для нарахування пенсії. Випадає 4-5 років, які ніде взяти. Ми вимагаємо ліквідувати цю несправедливість і зарахувати навчання у вузах і ПТУ до пенсійного стажу. Шахтарям і металургам, хімікам, які працюють на надзвичайно важких умовах, уряд пропонує підвищити сплату ЄСВ з 22 до 38%. Ми проти. Підвищення податків роботодавець перекладе в ціну продукції. Ціни і так дуже високі, тому податки підвищувати категорично не можна. Підприємцям, які платили внесок до пенсійного фонду, незалежно від суми внеску, має бути зараховано до пенсійного стажу. Ми також вимагаємо перерахувати пенсії для чорнобильців і військовослужбовців. Пенсіонерам-інвалідам другої і третьої групи ми вимагаємо встановити пенсію не нижче прожиткового мінімуму. Це дасть можливість як мінімум удвічі підняти пенсію для 200 тисяч інвалідів.